Друзі, я вітаю всіх. Трошечки затрималася наша сьогоднішня розмова вечірня. Так, ви звикли вже до того, що з понеділка по четверг, приблизно о 20:30, ну, зазвичай так і відбувається. Просто сьогодні були невеличкі технічні проблеми, ми вийшли з 10-хвилинною майже затримочкою. Але це ніщо не стане на заваді нашій жазі, нашому бажанню знати більше про те, що відбувається там на передовій. Знаєте, я хотіла розпочати з того, що звернутися до вас. От якби у вас була можливість отримати відповідь на одне єдине запитання, яким би це запитання було? Ну, беручи до уваги той контекст, в якому ми з вами живемо. До речі, можете про це ці свої варіанти цих запитань писати в коментарі. Коли закінчиться війна, чи коли помре Путін, чи коли Україна здобуде перемогу, неважливо, можна продовжувати цей список, це я так, знаєте, фантазую. Власне, всі ми з вами живемо, як я вже сказала, в одному порядку денному, в одному контексті, да, дуже уважно слідкуємо за всім, що відбувається на передовій, тільки ми з вами і розуміємо, яку надвисоку ціну зараз українські бійці сплачують за те, аби звільнити кожен клаптик нашої української землі. От, і спеціально для вас, в першу чергу, ну, для себе, звичайно, що я запрошую, намагаюся запрошувати людей. Свої справи, які мають колосальний досвід, по-перше, за плечима, професіонали і мають, знаєте, такий професійний погляд на все, що відбувається. І з цією метою сьогодні до нас доєднався, як ви бачите, людина, яку ви добре знаєте, Микола Григорович Маломуш. Він є генералом армії України, так, він голова, колишній голова служби зовнішньої розвідки, очолював її у 2005-2010 роках. Пане Микола, я вас дуже рада бачити. Взаємно раді бачу, слава Україні! Героям слава, так. Ну і звичайно, що перше я хочу звернутися до всіх підписників, аби ви не забули поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок, якщо це не зробили, для того, аби не пропустити наступні відео, які, ви знаєте, активно з'являються на каналі Олексія Гончаренка. От, ну і звичайно, що підписалися, якщо цього не зробили, бо ми наближаємося з вами до мільйону, давайте зробимо це якомога швидше. Ну а тепер до наших головних справ. Пане генерале, хочу подивитися на все, що відбувається на фронті вашими очима, яка ситуація просто зараз. І от сьогодні багато кажуть про звільнення населеного пункту П'ятихатки. Наскільки це стратегічно і тактично важливо? Ну, в першу чергу ми говоримо, що ми сьогодні фактично нав'язуємо ініціативу ворогу. Ворог вичерпав свої стратегічні ресурси для наступальних операцій. Ще сьогодні намагається кинути останні сили на Донецький і Луганський напрямок, згенерувавши якраз із Запорізького, Херсонського напрямку, а також частина резервів з Росії. Тому в даний момент ми сьогодні маємо тяжкі бої на Донеччині, але дійсно те, що ми маємо переваги сьогодні на півдні, це перше, Запорізька область, це однозначно перспектива успіху, але я хочу трошки розшифрувати, що сьогодні становить контрнаступ. Це ще не є стратегічним контрнаступом, тим більше широкомасштабна наступальна операція по звільненню території. Ми десь на протязі тижня проводимо активні заходи, пов'язані з вивченням оперативної ситуації, проведення окремих операцій оперативного рівня по звільненню населених пунктів, підготовки майбутніх можливих, так сказати, плацдармів для ведення операцій, дезорієнтації ворога, прямо скажу, по різним напрямкам, це і розвідка боєм іде, але вже з використання бойових частин, артилерії, техніки, от, живої сили з нашого боку, і зрозуміло дезорієнтації противника, де ми будемо наступати. Але є хороші передумови про те, що ви згадали про П'ятихатки, це напрямок Васильівки, фактично створюємо передумови ударів з флангів. Тому що багато і аналітиків, і військових говорять про те, що от вони створили три лінії оборони, 200 кілометрів укріплень тільки на Запорізько-Херсонському напрямку. Розуміло, що це не період Другої світової війни, і ми не будемо ходити в лобові атаки. Тому що фактично це перспективи немає. Ворог чекає таких атак, тому сьогодні якраз дуже грамотно формується позиція не тільки по знищенню резервів в тилах, дальнобійної артилерії, наприклад, ракетами Storm Shadow або Хаймерсами, це до 300 кілометрів, Хаймерси і 270 на 80 кілометрів, а це знищує склади, боєприпаси, вогневих засобів, які рухаються для укріплення своїх позицій на Запорізькому і Донецькому напрямку. А якраз П'ятихатки створює передумови не штурмувати ці три укріплення
які вони буквально сьогодні насичують вогнем, а якраз проводити удари з флангу і заколоти тоді з тилу. Це дуже ефективна модель. Ми поки тільки здійснюємо тактичні, так сказати, заходи, пов'язані з розмінуванням, з визовом окремих міст, які будуть плацдарми для наступальних операцій. І я розумію, що в визначених місцях, сьогодні ми не будемо говорити де, ми будемо готувати неочікувано для ворога штурмові удари вже потужними системами і залпового вогню, і нашими бронетанковими кулаками, які ми отримали, і від колег, і в першу чергу на базі Рамштайму. І зрозуміло, це будуть формати нових наших підрозділів, які готувалися до штурму. Це мінімум на базі МВС, пам'ятаємо, 9 штурмових потужних бригад, так розформований і підготовлений у нас і за кордоном біля десятків нових бригад, уже Збройних сил України, сил спеціальних операцій, спецпідрозділами наших спецслужб, а тільки за кордоном приблизно підготовлено 47 тисяч чоловік. Це надзвичайно мотивовані люди, які навчені якраз і освоювали нову і озброєння, техніку, як нові види танків, БТРів, БМП, самохідних установок, систем протиповітряної оборони, не тільки Петріот, але й тактичного рівня, який потрібен на фронті, тому що ворог, ми пам'ятаємо, на напрямку Токмак, якраз ці напрямки Бердянськ, сконцентрував велику силу гелікоптерів, особливо К-52, це багатоцільові, літаків підняв. Зрозуміло, що для цього потрібна дуже ефективна система ППО. Тому що наші літаки ще не можуть виконувати в повній мірі завдання по їх збиттю, а от ППО – це та ешелонна модель, яка збиває і на лінії фронту, і, зрозуміло, захищаючи наші міста і села. О, скажіть, будь ласка, якби була на то ваша воля можливість от сформувати, скажімо так, умовне замовлення щодо постачання зброї, от просто зараз, якого виду озброєння, на вашу думку, не вистачає в першу чергу? Я в першу чергу орієнтувався отримати десь 50 патріотів. Вони є в наявності. 50. Не 5, а 50. Це в 10 разів більше. Це ми закриємо практично всі міста України. І а вони є частину. В наявності у світі? Це таке замовлення, яке вони можна було виконати? Є в наявності якраз 50. Я просто говорю про ту кількість, яка є і може бути передана Україні. Тому що в нас війна. Не треба американцям і канадцям захищатися там сьогодні цими системами. У них є більш потужні і новітні. Нам сьогодні вони дуже доречні. З другого боку, це сам ті, це ті системи, які відповідники Петріота, але виробництва Франції і Італії до 30 штук. І зрозуміло, це Айріси, декілька десятків. От якраз це забезпечує стратегічний захист неба. Краще, ніж купол залізний ізраїльський. І десь декілька сот штук, я прямо говорю, це тактичні зенітно-ракетні комплекси, які будуть розміщені на базі наших військових частин на фронті, які будуть збивати любі літаки, гелікоптери, ракети і захищати наших військовиків і повністю створити передумови знищення авіації і гелікоптерів. А це якраз те, що нам сьогодні потрібно, тому що ми швидко не отримуємо, на жаль, гелікоптерів або літаків, які обіцяли наші союзники, особливо F-16, F-18. Сьогодні є в деякій мірі застереження і є лаг часу. Вчора у нас була інформація про те, що міністр оборони Резніков зустрічається, запланована зустріч з його ізраїльським колегою. І от є відомості про те, що начебто ізраїльтяни вони будуть постачати свої танки, ці Меркава, так? Польщі, скоріше за все. Ну, принаймні, така інформація з офіційних ізраїльських джерел до нас доходить. Як вважаєте, наскільки це реально і наскільки це би могло змінити суттєво хід бойових дій? Нам кожен, так сказати, пакет допомоги, особливо танки, БТР, БМП, це надзвичайно чутливо, тому що це ударні групи, які можуть формувати якраз і групи прориву разом з силами спеціальних операцій, отими підготовленими бригадами, і це те, що буде формувати потужні стратегічні прориви, наприклад, на східному, на південному напрямку, перерізаючи якраз цілі потужні комунікації, а на південному напрямку взагалі цей коридор, а тоді створюючи передумови і на півоточення ворога, і створюючи передумови його відступу і навіть панічного бігства і входження в Крим. Тому сьогодні танки надважливо, ми їх отримуємо системно, але ще, як ми говоримо про високий рівень, як ізраїльський,
їх порівняно мало. Ще декілька сот ми вже маємо, але для того, щоб мати не тільки паритет, а перевагу над Росіями, треба мати приблизно 800 новітніх танків. Тоді ми можемо говорити про стратегічні наступальні операції з потужними системами ведення вогню і відповідно захисту броні. От, тому ізраїльські танки, вони передаються ще Польщі. Питання було, можливо, третім країнам, країнам НАТО. Є інформація, що все-таки Ізраїль передає під тиском все-таки США, щоб ці танки або були замінниками, наприклад, леопардів, які знаходяться в Польщі, в Німеччині, а нам передані відповідно леопарди для озброєння, або прямо через треті країни передані Україні. Ще питання не вирішено, тому що Ізраїль повинен дати дозвіл на передачу Україні. Тобто не просто кінцево споживачів Польщі, але і реекспорт України, тому що це передбачає законодавство Ізраїлю. Будемо подивитися, які варіанти нам всі годяться із моменту передачі нашим західним партнерам, а вони нам передадуть хороші танки, типу «Леопард», от, або і напряму отримає частина танків «Меркава» як прямі поставки, але через треті країни. Це посилить наш формат десь на дві бригади, а це вже потужно. Дві танкові бригади – це якраз ті структури, які забезпечують потужні прориви разом із нашими новими засобами, леопардами, челленджерами. Тепер уже ми говоримо про Абрамси і Бредлі. Це якраз той формат, який сьогодні забезпечує і потужні удари по бронетехніці ворога, потужні удари по вогневим засобам і, саме головне, потужні прориви і атаки. І першу чергу прориви окремих напрямків, а тоді вже йти по тилам і по флангам ворога. А це створює передумови знищення всіх ресурсів і, зрозуміло, панічний відступ. Пане генерале, ще таке запитання. Під час цієї війни ми багато чуємо про роботу ГУР, про роботу Служби безпеки України, але так склалося, що нічого чомусь не чуємо про Службу зовнішньої розвідки, яку ви колись очолювали. Скажіть, будь ласка, а чому, власне? Ну, в першу чергу, Служба зовнішньої розвідки України, як правило, не піариться на тих заходах, які проводяться, тому що вони являються таємними. От в деякій мірі там головне управління розвідки, воно має і відкриті заходи, які вони демонструють для того, щоб показати успіх Збройних сил України, показати конкретні диверсійні, наприклад, дії щодо ворога. Але Служба зовнішньої розвідки виявляє в першу чергу задуми політичного керівництва Росії, його, так сказати, Ради національної безпеки, конкретних підрозділів, ФСБ, розвідпідрозділів, відповідно Кабінету міністрів Росії, всіх, так сказати, структур, які займаються забезпеченням, це військово-промисловий комплекс, дуже важливий, складова. Це, зрозуміло, формування якихось, можливо, стратегічних нових ініціатив з боку і Міноборони, спецслужб, але в цілому якраз і Путіна, і його, так сказати, найближчого оточення. Тому ці дані добуваються дуже, так сказати, з системних закритих джерел. Це технічна розвідка, яка проникає в структури захисту інформації або зв'язку Російської Федерації, або агентурна розвідка. І навіть натяк про те, що десь якась інформація поступила і розвідка оприлюднила, дає можливість ворогу виявити джерела. Тому позиція правильна. Стратегічна розвідка повинна сьогодні мовчати, вона повинна реально добувати інформацію про всі, так сказати, задуми ворога і рішення стратегічного рівня. В першу чергу оточення Путіна і можливості відпрацьовувати всі засоби, як його нейтралізувати. Не тільки фізично, але й політично, задіючи ресурс наших партнерів. На цьому фоні ми співпрацюємо з 56 розвідками світу. Я сам підписував угоди, починаючи з США, Британії, всіма практично країнами Європейського Союзу, з країнами НАТО і багатьма іншими країнами. Це дає передумову не тільки отримувати від них зброю і стимулювати ці дії через розвідку, але і формувати політичну позицію через співтовариство наших партнерів. Я прямо скажу, розвідники, керівники розвідки в кожній країні, особливо в період війни, вони мають прямий доступ щоденний до перших осіб держави, чи це президент, чи це канцлер, чи це прем'єр-міністр, чи інший керівник, які формують позицію. І не тільки інформацію, моделі дій, загрози, і що треба робити країні в плані
і стратегії свого захисту, і плані підтримки України. І тут важливо, наскільки наша розвідка буде формувати ці особливо чутливі ситуації, наскільки вони будуть показані актуальні для країни. Ну, умовно, я прямо розкажу, що ми, наприклад, отримуємо інформацію про стратегічні задуми, які в деякій мірі озвучує Путін, але реально це глибинні процеси по розміщу ядерної зброї, чи в Білорусі, чи застосування ядерної зброї стратегічно проти НАТО, чи, наприклад, використання проведення провокації на Запорізькій атомній станції, звинувачують Україну і яким способом це було зроблено, чи з підготовки провокацій звинувачуємо України виготовлення брудної зброї, бомби, про що вони вже сьогодні заявляють. Ці матеріали, зрозуміло, отримує розвідка на упередження. Вона інформує керівництво України, але по своїм каналам санкцій керівників і наших союзників. Вони розуміють вже реальний стан справи, де є загрози, де є блеф. От, і що треба діяти, тоді погоджуємо позицію, як протидіяти. На політичному, дипломатичному, оперативному рівні, попереджуючи Путіна про можливо контрудар, момент розгортання ядерних засобів, чи тактичного, чи стратегічного рівня. І реально вже по лінії розвідки тоді формується позиція, що Путін буде попереджений у випадку розгортання уже і підготовки до пуску, може бути нанесений удар по Москві і всьому по всім засобам, особливо того рівня, які будуть розгортатися. Це буде напередження, тому що в цій ситуації треба захищати не тільки Україну, а й світ. Перспективи ядерної війни – це перспективи знищення людства. Тому всі країни в цьому можуть потерпати, а агресор, росіяни, постійно цим шантажують. Навіть не зважаючи на те, що і китайському лідеру Сі Цзіньпіну Путін розказував про те, що він не буде розповсюджувати ядерну зброю, не буде розміщати, а тим більше застосовувати. І тут же через день під дих Путіну заявив про те, що розміщає в Білорусі. Зрозуміло, що ми повинні глибоко володіти, чи є реальна ситуація цих загроз, наскільки вони формують позицію практичного виконання, хто готов, а хто не готов оточення Путіна виконувати. Можливо бути якраз і ігнорування цього, або навпаки, згрупування різних структур або сил проти самого Путіна в цьому випадку. Тому що це вже буде загрожувати всім лідерам світу, але і конкретно і оточенню Путіна. Вони не самі. Пане генерале, я далі вам, у мене там є запитання стосовно агентури, хто би міг на сьогоднішній день, принаймні, найбільш схоже на те, що цей високопосадовець, я маю на увазі Росію, може бути частиною агентури, можливо, навіть не України, а інших держав, які розташовані за океаном. Але трошки про це пізніше. Я хотіла вас, знаєте, про що запитати? От ви очолювали службу зовнішньої розвідки, як я вже сказала, з 5 по 10 рік, так? І от, можливо, вже в той період, чи були у вас буде якісь дані про те, що Росія планує напад на Україну? Ну, я просто весь період займався і розвідкою, контррозвідкою, і були дані з 94-го року, що Росія однозначно хоче взяти під контроль Україну. Було розроблено декілька сценаріїв, це економічний, політичний, так сказати, формування Союзу і потужні засоби впливу. Взяти під контроль через економіку, енергетику, через фінансову систему, через відповідно формування спільних бойових позицій або систем, наприклад, оборони, ППО, тобто повністю втягнення під контроль спочатку фактично, а тоді підписання угоди про Союз. Це був мирний план і був альтернативний план. Це захоплення нашої держави або в цілому, або Криму спочатку. Крим не був як ота Ахіллесова п'ята, що треба постійно його, так сказати, опікати і захопити. Були намагання 94-го року, 96-го і 2008-го року. І перебуваючи в контрозвідці та піврозвідці, ми проводили заходи на опередження. З проведення немиттєвих операцій за ніч 45 тисяч співробітників СБУ центрального апарату, західних областей, центральних областей, східних було кинуто туди. Арештований президент Криму, весь Верховна Рада Криму повністю, Руський блок, Руське єдинство, Руське казачство, Руське движення Крима, олігархи і агентура. Тобто нейтралізовано було миттєво, вони і не оговтались. І так було діяти, була ідея в 96-му році зіткнути кримських татар із українцями, росіянами там, іначе вбивати їх, палити все, що тільки можна. І 60 тисяч татар йшло на Сімферополь вже озброєних в плані помсти. А це була друга Чечня, цей план був Чечня, тільки українська, щоб там горів Крим. А вони на цьому фоні зайшли знову.
Це також у передові з татарами працювала модель, створили спільну комісію при президенті, зняли цю проблему. Але це була потужніша операція росіян, початок захоплення, але через захоплення першого півострова. У 2008 році вони готували період подій в Грузії, нанесені удари по Чорноморському флоту. Ми зворотні нанесли, і це була б уже війна не між Грузією і Росією, така локальна, а глобальна, потужна війна між Україною і Росією. Я сам тоді розбирався з Медведєм особисто, тому що не приймав Ющенка, але з супераргументами. Які наслідки будуть, щоб НАТО розблокує нейтралітет, це вже не Грузія, а це вже буде ядерна війна, і Росія теж буде знищена. І він відступив, порадився з Путіним, який на цей час знаходився в Пекіні на Олімпіаді разом з Бушем. І вони там порадилися і зрозуміли, що припинили цю стратегію, яка буквально через добу вже розпочалась війна реально. Я рахую, що знаючи ці всі засоби, тим більше за півроку, що готується напад на Україну, треба було готувати, в першу чергу, з одного боку війська, перекриваючи всі напрямки основні, тим більше карти навіть легально оприлюднені. Для чого, запитають розвідки оприлюдненого, є прийом такий, розкриваючи план ворога, британська, американська розвідка передбачала, що ворог стушується, можливо, не піде, тому що викритий, ну як злочинця викрили. Ні, на Путіна це не подіяло. Уже був задіяний весь арсенал військової підготовки. Але ж ми до кінця не підготувалися. І Чонгар, і Білорусь, там, де треба було перекривати легко. І ті, відповідно, перешийки, поставивши дивізіон, наприклад, і бригаду, і там легко можна було б тримати. Ну, зрозуміло, це тяжка ситуація, але в такому вузькому місці це дійсно було раціонально. Точно так же на білоруських дорогах, де ліси, болота, там легко вони б не могли пройти. Ну, зрозуміло, це вже перспектива, яку треба було розглядати, чому так сталося після війни. Але далі ми говоримо про те, що а чи можна було попередити війну? Оце... От, власне, хотіла саме у вас запитати, чому, власне, українська влада не дослухалася до попереджень, численних попереджень з боку американської розвідки? Про такий момент, не тільки в плані підготовки, це саме головне, щоб треба підготувати, не розміновувати Чонгар умовно там, а готуватися повнокровно. Навіть якщо умовно, керівництво держави це не вірило, але є принцип такий, є дані дуже потужних, надзвичайно поважних розвідспівтовариств США, Британії, Європейського Союзу і частково наші, і це зрозуміло, що навіть якщо не буде нападу, а готуватись треба повнокровно, як до війни. Це такий принцип, коли є така інформація, готуємося, тоді ворог розуміє, що ми озброєні, підготовлені і чекаємо, так сказати, любих провокацій, любих дій. І не допустимо їх ніколи. І друга складова, я рахую, ще більш важливіша, тому що це вже ми говоримо про оборону конкретно, але те, що, як ми говорили про ті три випадки, ще було багато інших локальних випадків, коли Росія намагалася розпочати війну і по Тузлі, і по-іншому, це як приводи. Але задіяння всіх ресурсів задовго до війни, хоча б за півроку, щоб цієї війни не було. Яким чином? Ви також, я думаю, дуже будете чітко питати. А так, як ми робили раніше, знаючи цю інформацію, об'єднуючи зусилля Байдена, тоді Джонсона, Макрона, Шольца, практично всіх країн Європейського Союзу, Сінзіпіна, Ердогана, я прямо називаю, прем'єр-міністра Індії, прем'єра Японії, ми тоді набрали 48 країн, які мали потуги світу на 70%. Оборонних, економічних, торгових, комунікаційних і тому подібне. І постало питання, ми хочемо, щоб була Друга світова війна, чи ні? Тільки на першому рівні, не міністр закордонних справ, не керівник розвиток. І це якраз тоді стояло питання. Ви нам ініціювати, тому що проти нас планувалася війна, ініціювати таку зустрічі, таємні вони повинні бути, персонально спочатку працювавши якраз в логіку цих... Напередодні повномасштабного вторгнення, хто тільки не був у Кремлі, ми ж пам'ятаємо, як вони їздили... Це не працює. Це не працює. Шольц, Макрон і сюди приїжджали, рух був такий, знаєте... Я вам чітко скажу, оці всі поїздки, це показувало слабкість. Путін, так сказати, на це орієнтувався. Та слабаки їдуть. Я просто другий формат говорю, який упереджував і діяли. Я сам учасник закритих об'єднань, де збираються лідери країн світу раз півроку, де приймаються неформальні рішення лідерами, а не розвідниками і тому подібне. Коли збираються всі, Путін розуміє, шансів нема. Зібралися, прямо скажу,
48 країнах пронулася, які визначають всі, так сказати, перспективи світу, і сказав Путін, стоять. А до того треба підготувати всі механізми, аргументи. Я сам з Путіним бив переговори, коли він перекривав газ і все інше. Він мені тоді кричав, ви в НАТО, ви будете ракети. Я говорю, так, Володимирович, або змінимо тон переговори, або говорить про війну. Давай вийдемо з концепції. Війна і знищення Росії і світу, тому що буде ядерно. Чи все-таки формат миру, але рівноправно. І він здавався, тому що аргументи були тоді підготовлені і мною, але разом з союзниками критичні для Росії. І зрозуміло, що він розумів, що краще не воювати. Пане генерале, знаєте, у нас тут дописувачі пишуть, ну хоча б якийсь, хоча б пан генерал, хоча б розкрив один секрет. А от скажіть, будь ласка, в той час, чи були у вас агенти серед високопосадовців Росії, коли ви очолювали службу зовнішньої розвідки? У нас були, я скажу так, потужні оперативні позиції, агентурні і технічні розвідки, які дозволяють повністю контролювати ситуацію. І ми не допустили ні одної, так сказати, реальних операцій проти України. Я не говорю навіть про війну. Хоча двічі при моїй, так сказати, керівництві, особливо у 2008 році, це вже був пік, коли розпочиналась війна на Радах. І була ще одна ситуація, коли вони готували таку ж провокацію, передбачаючи, що Ющенко якраз ініціює вступ в НАТО. Але опереджував на рівні якраз і президента Путіна, і президента Медведєва. Але зрозуміло, при участі самого Путіна, тому що прем'єр Путін це фактично керував Росією. Для цього готувалося, прямо скажу, я сам особисто з ними спілкувався, тому що не було комунікації з Ющенко, але така є метода по рівні держав, коли нема контакту між лідерами, їде керівник розвідки від імені держави за дорученням голови держави. Він сприймається як посланник голови держави і зрозуміло з аргументами держави в цілому і блоками держави, які об'єднують. Так ми я їздив. І спочатку зустрічали, що ми будемо воювати, що тут агресія, що буде колапс і тому подібне. Закінчував тим, що все-таки виходить на мир, рівноправний, і ніяких не буде старших братів, а будуть рівноправні відносини між Україною і Росією, і будуть нормальні партнерські відносини нам з Європою, і ніхто заважати не буде, включаючи співробітництво з НАТО. Тим більше в той період по 11 програмам і Росія співпрацювала з НАТО. Пане генерале, можете пригадати січень 22-го року? От наскільки ви були впевнені, або можливо ні, щодо повномасштабного вторгнення Росії? Не ми були, я прямо скажу, завжди впевнені були до кінця ніхто, але те, що велика вірогідність була і треба було готуватися, це я вже впевнений 100%. З іншого боку, я сказав, політичне керівництво Росії, включаючи прем'єр-міністра, ще нічого не знало ні в січні, ні на початку лютого, ні перед, навіть перед війною. Це трималося в таємниці. Але ми передбачали, що ці напрями готуються, що нам треба готуватися, і тому це надзвичайно була важлива ситуація. Наші просто не зреагувалися. Але я скажу трошки інший теж формат. Знаючи такі дії, навіть якщо це було чи не було, як там думали, що в нас говорять, що ні, не було, але ми передбачали, що це можуть варіанти бути. Тоді треба діяти як реально підготовка до війни. Не то, що там не буде, тому що шансів мало. Ні. Якщо є інформація, значить позиція керівництва держави, що війна буде. І нам треба задіяти всі ресурси, щоб її не було. Це системна позиція. І так і діємо завжди. І друга складова, ми по різним каналам, я вже говорю неофіційно, я не при владі знаходився, не знаходжу зараз безпосередньо, хоча даємо якісь поради, які слухають, бо не слухають. От, але вийшли на ті оперативні канали через різні країни, США, Британія, Франції, Китай, інші учасники, які могли тиснути на Росію, і попередили за 10 днів, що якщо буде війна, це буде колапс Росії, що не буде Путіна шансів виграти. І ті сили, які були так, по їхнім діям, в Росії. Розпочалося, я перепрошую, розпочалося повномасштабне вторгнення, я не відчула такого. Так, почекайте. Навіть такого це призведе до колапсу Росії. Я ж хочу говорити конкретними фактами. Планувалось, пам'ятаєте, 16 лютого наступ. Всі вже, так сказати, посольство виїхали. Ці от, власне, що стало останнім, знаєте, останнім, після якого вже жодних сумнівів не було. От, наприклад, для мене, я пам'ятаю дуже добре цей період, що коли от Байден повідомив про те, що він вивозить співробітників посольства, до спочатку це був Львів, а потім просочилася інформація, що вони вже працюють у Польщі і сплять у Польщі, а працюють у Львові. Оце було вже, знаєте, таким дуже тривожним дзвіночком, що 99,9, що війна розпочнеться.
Я скажу, ні американці, ні європейці також допрацювали. Ми повинні дати основну ініціативу в цьому відношенні і з американцями, і європейцями, і вийти на Китай, де було нормальне відносини з Байденом, Сі Цзіньпіна ще зонд не літав, там нічого. І Індія була б готова. Коли до війни, я прямо скажу, всі включилися. Період війни вже грають на свою роль. І хтось не хоче втягуватися там і тому подібне. А тоді б воно було. Але єдиним фронтом і одномоментно, а не хтось кудись поїхав, щось там перемовляє, а потім це дивиться, як, знаєте, як провал, як ніяких перспектив немає. А тепер я скажу те, що не зміг сказати, тому що перебили. От, відносно того, що за 10 днів, відповідно по різним каналам, ми вийшли якраз на такі позиції, щоб Путіна змусити і дати йому сигнал, що буде величезний провал. Це буде початок його кінця режиму. Він, пам'ятаєте, 16 числа всі розвідки заявили, що була війна. І 16 числа не було війни. Нам за декілька днів передали, що частина лібералів, яким була доведена інформація через ці канали, що ми, я вам прямо говорю, переконали Путіна, що дійсно прогулянки не буде. За три дні ні Києва не було захоплено, ні України. І що 82% громадян України не чекають Путіна, як їм говорили. А що тут іменно українці, які його ненавидять? І є Збройні Сили, і є командування, яке зрозуміло буде вести повномасштабну війну, і їм не дасться захопити Україну. Він в деякій мірі прислухався і не пішов прямою війною. Але і ці джерела російські, які попередили, сказали, але мілітаристи в оточенні Путіна, і сам Путін більше схиляється, вони працюють на те, що все-таки не оцей альтернативний план, який потребує переговорів, так сказати, якихось дій по формуванню політичних сил, там, на чолі з Медведчуком, тобто це довгий план, довго грати, тобто без війни. А він говорить, та ні, ми це зробимо за три дні. І нам тоді передавали, що давайте, працюйте на міжнародних майданчиках з першими особами швидко, не там 5-7 днів, а 1-2 дні. Говорить, надзвичайна ситуація. І упередьте війну. Ми зупинили перший рух 16-го. І він зупинений був. Розуміло, але попередую, потужний блок, який сьогодні жаждить війни, прямо стоїть на старті. І його Путіна буде схиляти до війни. Розуміло, нічого не було зроблено. От, і зрозуміло, що всі, так сказати, і міністр оборони, і Патрушев, і Бортніков, всі інші дружно сказали, та ні, ми реалізуємо, нас все там готово, діло шлях, агентура вже готова, уряд готовий, от президента Януковича повертаємо, і все буде готово. І Путін вже зрозумів, що краще діяти швидко, оперативно, за декілька тижнів вже Україна під контролем. Зрозуміло те, що ми попереджували його через різні канали, що це буде провал. А тоді 24 лютого по телебаченню радіо я звернувся до нього, до Путіна. Ти розпочав цю війну, народ України не перемогти. Взагалі об'єднаний народ не можна перемогти. Ні Афган не перемог Союз, ні В'єтнам, це американці потужні, нічого не могли зробити. Точно так же Україна ще краще буде стояти. Але це початок твого кінця, твого режиму. І так цей процес іде. Ми тоді сказали, да, це через жертви, через величезні. Будуть навіть десятками, сотні тисяч. Але в цій війні ти програєш. І це тебе кінець не тільки політичний, і фізичний. До цього ми сьогодні рухаємося. Тобто логіка всіх подій, вона відома. Ефективність дій влади тут повинна бути дуже потужна. І особливо в плані недопущення війни. Я просто скажу, нам давалося багато десятків років її не допускати. Багато з громадян сьогодні, хто там дивиться, слухає нас, про це навіть і не знають. І про це не треба кричати. Але що це реальні дії, це конкретно. Я прямо скажу, 94-й рік вже об'явлено референдум, вже все було готово. 96-й рік вже були вбивства татар, вже операція Чечня готова. 2008 рік вже ракети стояли, нанесені ударів, готово. Вночі ми з Будющенко, там із міністром оборони Єхануровим, там із іншим вирішали, а що ж нам робити? Наносить упереджувальний удар, чи все-таки понамагатися вийти оперативно, вирішити питання, щоб не було війни. Я настаю на тому, щоб вийти і вирішить питання іншим шляхом. І вирішили це питання. І ніхто не відчув оцей потужної трагедії війни. Ми достойно, потужно, не здаючи позицію, навпаки, тримаючи рівень, маючи, так сказати, тоді кооперацію із західним світом, із третіми країнами,
далі показали, що можемо розвиватися. Ну, ви знаєте, пане генерале, так, я розумію, що і це тільки історія має дати належну оцінку діям всіх і спецслужб, діям керівництва і ваших колег, да, які на зміну вам прийшли до вашого відомства, вами очолюваного. От, але маємо те, що маємо. Повторюючи слова класика, так? Ми зараз у війні. А от скажіть, будь ласка, таке запитання. От, звідки розвідка Сполучених Штатів Америки взагалі от отримала відомості щодо вторгнення Росії? Адже, наскільки я розумію, ну, мені так здається, принаймні, що такі рішення вони ухвалюються в якомусь такому, знаєте, обмеженому вузькому колі. Чи не припускаєте ви, що от той самий Дмитро Медведєв, якого ви вже сьогодні розповідали, що він може виявитися американським шпигуном. Ми тут з нього посміємось, але... Ну, я скажу, ну, може Путін виявився американським шпигуном, тому що все ж те, що він зробив і заявляв про те, що не допущує вступу в країн НАТО, не допущує мілітаризації за рахунок поставки озброєння, тоді джевеліни там 36 штук, а тепер ми бачимо тисячі потужних ракет, танків, БТРів, БМП, систем Петріот і інше. Тобто, і ми вже рухаємося в НАТО, і вже багато, дві країни ще поступають, Фінляндія вступила, Швеція вступає, тобто це все ініціатор Путін. Ну так, є так, Путін може бути, але все ж таки, от якщо серйозно, то от якщо в серйозному полі, це надзвичайно важливе для Російської Федерації рішення. Ні, відвідів, це ми просто спрощено дивимося. От розвідка добуває різними способами, і, наприклад, візьмемо тільки один сегмент потужної розвідки, це Агентство національної безпеки, яке має глобальні ресурси для отримання інформації, це спутники, це суперкомп'ютери, які проникають в любі системи зашифрування і урядів Росії, Міноборони Росії, ФСБ, от, всі засекречені коди розшифровують в багатьох ситуаціях, і тому технічно знімає інформацію про всі рухи, включаючи підготовку ядерних ударів, там рішень, так сказати, їхні Ради безпеки, закритих кабінетів Путіна і тому подібне. Це один сегмент, не треба ніякої агентури. І зрозуміло, є агентура, яка глибоко законспірована, яка сьогодні вичікує, яка частково, я говорю, відговарює Путіна, де друга частина агентури, не та з радикалів, там також працює, яка формувала інший сценарій, не воєнний, який він прислухався, тоді відмовився, тому що переконали радикали. От, тобто є різні інструменти, які формувалися багато років. Ну, але все ж таки, підпадає під категорію такого неймовірного агента Сполучених Штатів, чи ні? Ну, це моє таке, знаєте, настійливе трошки запитання, але все ж таки. Там, зрозуміло, може бути сьогодні, ми говоримо, не один агент, але той рівень зашифровки, він дозволяє сьогодні назвати, що він десь є в такому самому близькому оточенні. Але те, що не один агент, а група агентів там працює і отримує різну роду інформації, і навіть з першого рівня, це точно. А ще раз підкреслюю, ще технічна розвідка, яка більш системна, більш глибока, і може проникати в такі щілини, що агенту й не снилося. Тому симбіоз технічної розвідки агентурної дає ту інформацію, яку розвідка отримала щодо війни в Україні. А ось скажіть, будь ласка, наскільки можливості нашої української розвідки, вони підсилилися завдяки можливостям от НАТО? Що ми можемо бачити через американські супутники? Ми маємо тільки частково доступ до інформації. Американські, британські, європейські країни, ну в цілому, якщо ми говоримо більш широко, НАТО, вони передають нам чутливу інформацію в режимі тепер онлайн. Ми тоді ще підписували угоди про співробітництво з країнами НАТО в Брюсселі декілька разів. От, і зрозуміло, ми вже працюємо вже в період воєнного стану. Це активізація пройшла. Раніше таких даних і США, і Британія не передавали. Їм було заборонено законодавством. Вони зараз розблокували, навіть змінили закони, що можуть передавати таку інформацію. І ми з ними працюємо в режимі онлайн щодо рішень політичного керівництва самого Путіна, його найближчого оточення, військових, спецслужб, політиків, відповідно, керівників різних видів і родів Збройних сил, от, керівників регіонів, типу пригожених там всяких групувань, які працюють, які мають перспективу навіть не тільки військово-політичну. Тобто це йде потужний сектор вивчення ситуації в Російській Федерації і, зрозуміло, отримає і передачі нам. Але не вся інформація, зрозуміло, те, що потрібно для використання в Україні.
Ми частково з ними працюємо в плані і не тільки аналітики, і використання тих чутливих даних, але й формування і спільних позицій. Тобто, де ми маємо ми більше позицій, тому що ми непогано створюємо свій час, де вони, і зрозуміло, там, де можливо, координуємо діяльність, тому що дуже червата, дуже тонка тема розшифровки агентури. Тому там підходимо дуже виважено в кожну ситуацію. Чи є в нас? Ну, в цілому скажу, є. Чи достатньо? Скажу, як завжди, недостатньо. Тому що в даній ситуації ми повинні були отримати таку ж інформацію на упередження і конкретні плани дій, доповісти керівництву держави, поставити жорстке питання, як ми стали перед Ющенкою на Раді безпеки, щодо упереджувальних дій миттєво і які моделі дій задіяти. Розвідка повинна сформулювати загрози, реальну інформацію, загрози, моделювання ситуації, дії президента, дії всіх чинників і які можуть задіяти наші моделі з союзниками. Отут якраз в плані координації дуже важливо розвідувати діяльність, тому що це вже ефективні комунікатори і політичні, і оперативні, і дипломатичні, і військові, якраз в відносинах з нашими партнерами. В, на жаль, дипломатії такого швидкого нема. Там більше, так сказати, офіційні звернення. Навіть якщо не офіційні, вони йдуть довго, бюрократично. Розвідка діє фактично миттєво. Немає ніяких перепон, тому що там немає навіть якихось нормативних обмежень. І в плані отримання інформації, в плані реалізації, там є чітко виважені позиції, щоб не було розшифровки. Ну і зрозуміло, в плані співпраці. Це дуже... Ну, тобто зрозуміло те, що фактор НАТО, він дуже підвищує, так, підсилює наші розвідувальні спроможності. Надзвичайно потужно, тому що це вже об'єднані розвідтаське співтовариство, яке дійсно має надпотужні можливості по контролю діяльності Росії, розпочинаючи від Путіна, закінчуючи діяльністю конкретних командирів на полі бою. Пане генерале, от таке запитання, я думаю, що воно цікавить не тільки мене, а наших глядачів так само. От за якими ознаками от прості люди, наші глядачі, можуть запідозрити російських шпигунів серед своїх знайомих? Ну, в першу чергу, стратегічного рівня шпигунів дуже складно розшифрувати, тому що вони... Не стратегічно, так, в побутовому житті. Я просто так перший посил, що вони шифруються дуже сильно, часто під патріотів, а вже часто займають керівні позиції там, де їх складно достати. Тому треба працювати контррозвідка, професіонали. Якщо ми говоримо серед простих громадян, розуміло, це в будь-якому випадку при навіть таких побутових якихось контактах вони або підтримують росіян, десь чекають, відчуваються по різним ознакам. Наприклад, період, я пам'ятаю, 24-го, 25-го, навіть в Києві та й в інших містах ми їздили по різних напрямках східних, вже говорить, та треба не протидіяти, треба, щоб ми були чисті, почистити телефони, чекати, коли прийдуть і тому подібне. Це на побутовому рівні, коли десь є, не просто є оправдання реально росіян, зрозуміло, з іншого боку є очікування їх, є десь позиція така, да давайте мир, але віддамо території, це конкретно, от, але це пропагандистська діяльність, тому що в період війни задіється пропагандистський апарат не тільки через соціальні мережі, наприклад, або телебачення Росії, або, наприклад, агентуру Росії такого стратегічного рівня, які там вони віщають, але безпосередньо на місці. Важливо, щоб розбалансувати суспільство, посіяти паніку, посіяти недовіру. А ці люди, які ми говоримо, які такі починають розмови вести, або пишуть в соцмережах якісь посили, або критикують дуже активно, я прямо скажу, наші Збройні Сили України, що зараз недоречно це робити. Да, бувають прорахунки, давають втрати, але це об'єктивна ситуація в війні. От, а якщо це йде цільово, і потужно набирається якийсь, наприклад, загал в Фейсбуці, або, наприклад, в інших соціальних мережах, а це вже формується позиція пропаганди на підтримку Росії. З іншого боку, це однозначно вже конкретні ознаки, що фотографують, наприклад, пуски наших ППО, а частина ППО знаходиться біля будинків, біля населених пунктів. А це вже конкретні дані щодо дислокації наших систем. Систем протиповітряної оборони в цілому, до аеродромів. Відповідні органи, вони працюють, так, і все це публічності придається, да, вся ця інформація про те, що воно видається або публічно,
Ну, до того, що це не знав, запустив, а скоріш всього оперативно, таємно. І отримався за кошти прямо на електронні свої системи. Оце якраз тут воно часто і є. І якраз я думаю, що в даній ситуації навіть розмови, я прямо скажу так, веде переговори родичі з родичем Росії. Один говорить, ти ж знаєш це про конкретні факти, що ви з тою агресією вбиваєте. Та говорить, та ні, нічого не вбиваємо, не вірте. От. Та він говорить, та я тут коло мене вже 5 сусідів бучі вбили. Я тут сижу, лікар, головний лікар лікарні, це конкретно говорю. От. І таке, та ні, нічого немає. Тобто людина наша, просто з рідного брата, говорить, ти зрадник, ти просто вбився разом з своїм народом, а інший підіграє тут же десь, говорить, в іншому місці. Та ні, ми тут чекаємо, тут така влада не така, то там і тому подібне. І зрозуміло, таку ж риторику веде серед своїх сусідів, серед свого оточення. А це вже конкретний пропагандист, оце вже ворог. Ну, вже так, навіть щось відомо, а що свідомо, то ще більше. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, от на сьогоднішній день наша українська влада, наскільки там присутні фактори російських агентів? Не знаю. Я можу сказати, що дійсно точно так же і в нашій владі є, от частково зашифровані. Я не говорю, що їх багато, одиниці можливо, але вони можуть грати дуже важливу роль. 2, 3, 5, ну, до 5. Це ніхто сьогодні не скаже. Це повинна працювати контррозвідка по тим ознакам, які ми говорили. Які приймаються рішення, які даються поради президенту, наприклад, які скеровуються, наприклад, як директиви військам конкретно або неофіційно дається, такі ознаки тоді дійсно конкретно діють. Я прямо скажу, от, як приклад, що ми про конкретні операції, коли ж агентура вирішальне значення має. Коли йдуть системні зміни, розпочинається війна. Видаються агентурі команда, наприклад, бездіяти, рекомендувати здачу, наприклад, або, наприклад, переорієнтувати сили на інший напрямок. Ну, розпочинається це з 2014 року, коли питання стояло Криму, я прямо скажу, треба було дуже активно діяти. Тому що згідно Конституції і законів, ми повинні діяти, як діють у 2014 році. Направляти рекомендувалось туди всі сили спецслужб, Якименко втік, але СБУ і особливо центральний апарат західних і центральних областей було готово виїжджати туди, асоціація Альфа. Біля 40 тисяч. Ніяких Гіркіних там і Шміркіних не було. І чинити збройний опір, так? Наскільки я розумію. Так, і реально. Тому що це закону. По 2014 року пов'язані з анексією Криму. А от спочатку повномасштабного вторгнення. Точно так же. Чи бачите ви в діях конкретних високопосадовців України такі, які могли би свідчити, що вони є агентами Російської Федерації? Ну, давайте ми будемо говорити про конкретні поки факти. Ті, що відомі генерали, ряд генералів СБУ виявили співпрацю з Російською Федерацією. Це конкретні вже дані. З іншого боку, готувалися ті особи, які тут звучали і в телебаченні, і кругом, на керівні посади. І бувші керівники спецслужб України, от прихильники Медведчука, ставленики, які ставилися на ці посади. І вони вже передбачалися, вже були патріотами, звучав на всіх, так сказати, ефірах. От, і тут вже готувалися зайняти посади керівні або в уряді, або у спецслужбах. Це друга складова. І третя, зрозуміло, те, що показали ті уповноважені особи, які будуть діяти. Або халатність, це не агентурне відносини, просто нерозпорядність. Ну, скажіть, будь ласка, як ви, як високопосадовець в минулому, генерал армії України, як ви ставитесь до того, що до тих чи інших високопосадовців розпочаткі кримінальні справи, але їхній статус на сьогоднішній день невідомий, що з цими справами невідомо на всі запитання журналістів до, наприклад, от я пам'ятаю, моя колега, вона запитувала у очільника Ради нацбезпеки і оборони, що там зі справою нашого колишнього очільника Служби безпеки України. Так, і відповідь була якась така незрозуміла. Як ви такі сигнали сприймаєте? Я сприймаю, як сьогодні нерозпорядність влади мінімум. От намагання все-таки сьогодні не акцентувати увагу, тому що передаючи перевагу тим, що сьогодні важливіше це питання оборони, а ці питання десь будуть залишатися на потім. Хоча я з цим не згодний. Я рахую, що якраз такі злочини, які кваліфікуються як зрада,
Шпигунство повинен розслідувати миттєво, на порозі, як передбачено законодавство, максимум 2 місяці. Якщо ці установлені факти, там нема чого далі, так сказати, тягнути. І вони повинні розслідувати і доведені суспільству про те, що хто скоїв, що всі знали про це. Що процес розтягується, і коли він там буде доведено це, до правильно, я бачу роками. Люди сидять в тюрмі, от правомірно чи неправомірно. Це порушення, як я скажу, юрист всіх процесуальних норм і Конституції України. Тому там, де є конкретні факти, повинен розслідувати, перетягнути до суду. І суд повинен вирішити питання, наскільки його посадити. Це однозначно. А контррозвідка повинна проаналізувати. Хто але знову ж таки, повертаючись до мого запитання, особисто ви, пан Микола Григорович Маламуш, чи бачите ви ознаки того, що наразі в найвищому керівництві української держави є особи, яких можна кваліфікувати як агентів Російської Федерації? Чи є вони на вашу думку, чи ні? Я прямо дійсно говорити не можу, тому що для цього треба реальні підстави. Я прямо скажу, що деякі ознаки, особливо підготовки до війни і початку війни, от вони дійсно вказують на те, що можливо ряд осіб можуть бути причетні. Я ж просто 2 фактори, але це треба глибоку діяльність контррозвідки. Оперативна робота, слідча робота. Так просто сходу звинувати такого, це неможливо. Це також протирічить конституції. Звичайно, поки немає вироку суду, не можна людину запідозрювати. У нас презумпція невинуватості. Їдемо далі. Що українська розвідка знає про хворобу Путіна? І чи можна взагалі розраховувати на його швидку смерть? На сьогоднішній день задіяні всі ресурси щодо лікування Путіна. І, як ми говоримо, дані про смерть Путіна дуже перебільшені. От, Путін живіє, всіх живих, як Ленін. А чи вірите ви в версію з двійниками? Не, в версії з двійниками тут в такому ключі ми розглядаємо. Нема такого сьогодні стану, що замість Путіна керує якийсь двійник. Але те, що двійники у Путіна є, це 100%. Мінімум 5. Вони діють в тій ситуації, коли потрібно дійсно створити систему, ну, так сказати, забезпечення безпеки Путіна, а це при нестандартних ситуаціях, де повністю Служба безпеки і ФСБ не можуть контролювати весь процес. Ну, наприклад, при масових заходах, от, наприклад, при зустрічі з якимись, так сказати, неформалами або навіть таким широким загалом, де неможливо всіх перевірити. Це точно будуть двійники. Тому що в даний момент сьогодні спецслужби та сам Путін орієнтовані на те, що так не зустрічаються. Тоді виставляється та особа, яка виконує чергову роль, вони міняються під ситуацію, під публіку, щоб вони були креативні, щоб вони були, ну, ефективні. Ну, зрозуміло, їх дуже потужно тренують щоденно, не то що, навіть якщо вони не працюють. Напевно, останнє буде запитання. Скажіть, будь ласка, пане генерале, чи може Україна самостійно от організувати вбивство очільника Кремля Путіна? Я трошки з іншого розпочну. Що сьогодні ні США, ні умовно європейці, натовці, ні Україна не будуть планувати вбивство Путіна безпосередньо способом проведення теракту. Сьогодні на порядку дня так не стоїть. Практично демократична країна. Навіть при тому, що він розв'язав війну, сьогодні в концепції і політиків, а зрозуміло, спецслужби, вони самостійно діяти не можуть. Питання про те, щоб підготовлений і здійснений теракт, зрозуміло, виключається. Коли може бути, я думаю, що ви оце якраз говорите, при тому, коли Путін і всі дані будуть свідчити 100%, готов застосувати ядерну зброю і вже буде проводити всі заходи. Буде готуватися, розгортати, а це не швидко робиться, ну і зрозуміло давати команди. Тут уже можуть бути вже точкові пілотовані операції. От. Але чи Україна зможе? Я думаю, що на даний момент ми таких не маємо потужних ресурсів, щоб дійсно проникнути в оточення Путіна швидко і провести ліквідацію при таких надзвичайних загрозах. На жаль. От. Але до цього треба йти. Я думаю, що перспектива в розвідці є, але треба залучати професіоналів. Я думаю, що в даний момент при всіх, так сказати, успіхах ще великий потенціал треба, щоб задіяти для наших розвиток і притягувати персонал, які вміють виконувати і такі, і інші завдання. Пане генерале, я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час
і були разом з глядачами YouTube-каналу Олексія Гончаренка. Сподіваюся, нашим глядачам було цікаво, мені принаймні дуже. З нами був генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Григорович Маломуж. Дуже вам дякую. Друзі, не обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на канал Олексія Гончаренка. І до нових зустрічей завтра о 20:30 на цьому ж місці, на цьому ж YouTube-каналі. Всім гарного вечора. До зустрічі. До зустрічі.